OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Командувач військово-морських сил Німеччини, віце-адмірал Кай Ахів Шенбах подав у відставку після своїх заяв про те, що Крим ніколи не повернеться до складу України. Про це повідомляє видання Bild. Журналісти повідомляють, що заяву про відставку адмірал подав сам. Міністр оборони Німеччини Крістін Ламбрехт погодила цю відставку. Нагадаємо, що напередодні командувач ВМС Німеччини віце-адмірал Кай Ахім Шенбах під час конференції Індійського інституту оборонних досліджень заявив, що окупований РФ-ю Крим ніколи вже не повернеться до складу України, назвавши півострів втраченим. Глава МЗС України Дмитро Кулеба заявив, що нещодавні заяви Німеччини розчаровують та суперечать підтримці України. У Німеччині заявили, що слова Шенбаха жодним чином не відповідають позиції Федерального міністерства оборони, і віце-адміралу доведеться відзвітувати перед генеральним інспектором німецьких збройних сил Ебергардом Цорном. Німецьке видання Bild зазначило, що своїми заявами Шенбах спровокував дипломатичний скандал з Україною та масово допоміг кремлівській пропаганді, та закликало віце-адмірала піти у відставку, що той і зробив. Напруга зростає. Путін поки що не чує застережень Заходу і далі нарощує війська біля українських кордонів. Цього тижня росіяни проведуть незаплановані спільні навчання з білорусами «Союзна рішучість 2022». Готуються відбивати можливу агресію. Але російська наступальна техніка чомусь не доїхала до полігонів і зупинилася на півдорозі під Гомелем. Це за 40 кілометрів від Чернігівської області та за 90 від Київської. Таку відстань військова техніка може здолати за годину-півтори. Варто нагадати, що дальність стрільби російських градів та ураганів від 10 до 35 кілометрів. Але США знову грають на випередження. Раптові візити до Києва здійснили глави ЦРУ та Держдепу. Ймовірно, озвучити українській владі детальний план, як саме допомагатимуть у разі нової агресії Кремля. Це передусім санкції проти російських державних банків та виключення з платіжної системи. Красномовно попередив американський президент Джо Байден. У разі нового нападу Росія може забути про долари, а це великий удар по всьому російському бізнесу. Окрім того, у Вашингтоні обговорюють збільшення поставок американського озброєння для України, зокрема і летального. Про настрої в американських політичних колах щодо ймовірної нової агресії Росії. Для «Часу за Грінвічем» ексклюзивно із Вашингтона розповість кореспондент Української служби «Голосу Америки» Остап Яриш. Останній тиждень був насиченим на візити американських делегацій до Києва. Спочатку до України прибув голова ЦРУ Білл Бернс. Після того ми бачили двопартійну делегацію американських сенаторів, демократів та республіканців. Після них до Києва прибув державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, де зустрівся із Дмитром Кулебою, українським міністром закордонних справ, та президентом Володимиром Зеленським. Блінкен ще раз наголосив на підтримці України і пояснив, якою буде відповідь Сполучених Штатів та союзників у разі можливого нового вторгнення Росії. Каже, що ціна для Росії буде великою, катастрофічною, небаченою, як тут говорять у Вашингтоні, йдеться про санкції, до яких не вдавалися у 2014 році, економічні санкції, які матимуть нищівний, як кажуть тут, вплив і нищівні наслідки для Росії. Другий пункт, про який говорить державний секретар, це збільшення військової допомоги Україні, збільшення надання оборонного озброєння, щоб збільшити також ціну цього можливого вторгнення для Росії. І також обіцяють збільшити присутність, військову присутність НАТО та США на східному фланзі країн-членів НАТО. Ось що говорили Ентоні Блінкен та Дмитро Кулеба у своїх заявах у Києві. Ми інтенсивно працюємо з урядом України та координуємо дії з європейськими союзниками та партнерами. Дуже важливо, щоб ми разом розробили широкий пакет санкцій, який включатиме те, чого ми не робили раніше, починаючи з 2014 року. Росія матиме великі наслідки, якщо виступить проти України. У нас є сильна армія. У нас, нескромно скажу, є сильна дипломатія. У нас є сильні партнери. Після цього Ентоні Блінкен вирушив до Берліна, де зустрівся із очільниками МЗС Німеччини, Британії та Франції, щоб виробити скоординовану позицію і план дій на випадок нового вторгнення Росії в Україну, якщо це станеться. І закінчив цей тиждень зустріч у Женеві із російським головою МЗС Сергієм Лавровим.
Однак, що важливо тут додати, ще одна важлива подія, заява пролунала із Вашингтона, якщо ми говоримо про відносини з Україною та Росією. На прес-конференції Джо Байдена, присвяченій першій річниці його на посаді, багато питали про Україну, про те, якими є плани Путіна і якою може бути відповідь Сполучених Штатів. Джо Байден сказав, що, можливо, Путін вторгнеться, однак він не знає точно, що у російського лідера є в голові. І сказав американський президент, що в нього склалося таке враження, що навіть радники Путіна не знають, що він зрештою вирішить, і що рішення про те, чи наступати на Україну, чи не наступати, знову Путін буде приймати одноосібно. Однак в цьому разі, підкреслив Джо Байден, ціна і наслідки будуть величезними для Росії, як в короткостроковій перспективі, так і в середньостроковій перспективі, і зрештою у довготерміновому плані також. Давайте послухаємо, що каже Джо Байден, американський президент, з цього приводу. Думаю, що Путін не хоче повномасштабної війни, це по-перше. По-друге, чи вважаю я, що Путін прагне перевірити реакцію Заходу, США і НАТО на можливу агресію? Так, думаю, він перевірятиме нашу готовність. Але знаю, що він заплатить велику і серйозну ціну, якщо не змінить своїх намірів уже зараз. І я думаю, він усе ж шкодуватиме про таке рішення. У Сполучених Штатах лунають різні думки з того приводу, як саме і коли слід протидіяти Путіну. Деякі республіканці кажуть, що діяти потрібно вже зараз і не чекати на те, що буде потім, не чекати на можливе вторгнення Путіна в Україну. Демократи ж кажуть, що навпаки потрібно притримати пакет санкцій як важіль впливу на Росію і, власне, таким чином стримати його від можливої агресії. Так чи інакше, в Білому домі в Державному департаменті підсумовують, що сподіваються, що Росія все-таки піде шляхом дипломатії, шляхом деескалації ситуації. Однак в разі нового наступу, в разі нової ескалації, будуть готові разом із союзниками дати чітку, негайну і скоординовану відповідь. У нас величезний шанс у України сьогодні зафіксувати свою найоптимальнішу модель безпеки як держави, так і громадян. Ключове питання, яке сьогодні ми обговорюємо, загроза російська, це виклик, це небачена загроза, але я вам скажу і позитивну новину. Це останній шанс у Росії щось зробити проти України. Тому що останні аргументи – це зброя. Якщо немає нічого більшого, що запропонувати, це повний провал. Вистоїмо зараз, переможемо в майбутньому. Ключові питання для тих, хто присутній тут. Я подивився, ви ж лідери партії, які мають більшість підтримки народу України на сьогодні. От навіть якщо подивитися по оцінкам громадян і парламентські партії, позапарламентські, ви влада, законодавча влада. Тому, я думаю, ми звертаємося, я звертаюсь до вас, звертаюсь до президента Володимира Зеленського, звертаюсь до інших фракцій парламенту. На наступному тижні негайно збільшити в 3 рази кошти на закупівлю озброєнь, перерозподілити. Важливо будувати, звісно, інфраструктуру, але зараз треба захищати державу. Друге, збільшити в 3 рази тим, хто на передовій, оплату, для того, щоб мотивовані наші воїни мали впевненість, що їх сім'ї будуть також соціально захищені. Найближчий час дати сигнал всьому світові. Та країна, яка сьогодні допомагає Україні, допомагає зброєю, як це роблять Сполучені Штати, Велика Британія, Канада, Литва, Латвія, Естонія, ці країни або ті, хто сприяє, або не заперечує, як Нідерланди, які змінили на днях свою позицію. Це наші не тільки стратегічні партнери, це наші друзі. Ми будемо допомагати їм в майбутньому, коли Україна визначатиме ключові питання європейської безпеки. Сьогодні час оборони, але я впевнений, що ми це вистоїмо. І ця єдність, згуртованість – запорука цього. Святом вас! Слава Україні!